Спонсор показу – торгова марка «Земан». В ефірі «Бла-бла-тайм». Індик вдихав уже осінній етер. Високо над ним у напрямку Атен летів Ірій. «Іроди!» – икнув крізь зуби індик і почав доробляти проєкт. Проєкт уже давно не приносив індику радості. Катя, що то за задрало інте... працювати серед всьої тої фафни. Отак. Що то за інтерпретація взагалі була? Ми що, вже в ефірі? Та. Ми вже в ефірі. О, Боже, і як в програмі в «Бла-бла-таймі» проводимо... Нормально, можеш завершити. Новий правопис української мови. Що змінилося? Будемо проговорювати цю тему. Кабінет міністрів затвердив новий правопис, який максимально схожий на правопис 1928 року. Ми в ефірі, починаємо програму «Бла-бла-тайм». В студії Костянтин Яворський. Катерина Долапчій. Іван Мирка, як завжди, Павло Данильчук, і зважаючи на новий правопис і введення офіційних фемінітивів, наша учасниця сама себе правильно назве фемінітивами і всі свої посадки. Анна Данильчук, проректорка Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, викладачка того ж університету. Ось, і ви знаєте, сама нервуюсь, як правильно тепер сказати «доцент» чи «доцентка». Тому, напевне, омину цей момент. Але я думаю, що не тільки фемінітиви, це важливий момент у новому українському правописі. І насправді, як на мене, то він зовсім недостатньо подібний на правопис 1928 року. Угу. З одного боку, я абсолютно розумію, чому стільки всіляких приколів це супроводжує. Індик ходить Фейсбуком відразу після Зеленського, напевне, останнім часом. Але з іншого боку, це насправді українська традиція. В 28-му році, коли започатковувався харківський або скрипниківський правопис, він був дуже якісно підготовлений. І над роботою було залучено представників усіх діалектних регіонів України. Я думаю, що вже пора перебивати, так? Ні? Так, бачиш. Ні, дуже цікаво. Ні, дуже класно, але режисери, будь ласка, там є така табличка, що поки ми говоримо, щоб могли глядачі подивитися, ректор, ректорка, аудиторія. Так, для гарного тла. І дуже гарно, до речі, що такі короткі описи того, що, власне, змінюється, можна знайти зараз будь-де і активно використовувати. Так ось, той правопис в 28-му році готували справжні фахівці, приїздили експерти з усіх діалектних регіонів України в Харків, який на той момент був столицею України, для того, щоб це сформувати... Це 28-й рік, ми говоримо, так? Так, про 28-й рік, для того, щоб максимально сформувати типовий варіант української мови, стандартний. За його основу брався не якийсь діалект, як часто говорять, що це галицький чи діаспорний варіант, це був реальний варіант української мови, поширений в Києво-Полтавському регіоні. Але він був питомо чисто українською мовою, такою, яка вона була в той час. І, в принципі, усі ці дивинки, вони великою мірою стосуються іншомовних слів, а не українських. От ті ж Атени, які в той же час і в англійській мові, Athens, тобто це світова практика не завжди передавати літеру «Ф». Щось таке вже ти розумне, да? От мене дуже зацікавило, посади українських держслужбовців, знаєте, буквы «президент» з цього моменту можна писати з малої букви. Вже нема поваги. Да, дивіться, якось все так воно логічно. Дивіться, далі, релігійні поняття «Бог», «Трійця», ну «Бог» я завжди писала велико, це чисто моє внутрішнє було, наприклад, Трійця, свято так само, але це під пів Києва, пів Яблука, без дефісів, без різних, це наприклад, ну, прощення. Це логічно. Це дуже це правильно, класно, правда, це одне з небагатьох, які дуже розумію. Ну, цей славнозвісний індик вирій, нормально. Це вирішило, от реально. От мені здається так само, поп-музика, веб-сторінка, прес-конференція, до речі, прес-конференція тепер вже пишеться разом. Це трошки упрощає, да, систему. Так, і більше того, я так розумію, що він дуже толерантний, цей майбутній правопис, оскільки він дозволяє часто подвійне написання. Користуватися старими нормами, писати проект, і користуватись новими, писати проєкт. Ну, але дефіс уже ж не можна писати, буде правильно. Давайте вже нормально писати пів'яблука. Нашим школярам трошки спростили життя, і вже якось вони тепер видухнули. Так, і давайте, і священник нарешті пишеться по-людськи з двома «Н» логічно. Так, як воно має бути. Нарешті, так, от, то є таке нововведення, яке позитивне. Законопроект, і... Я завжди казав священник. Казав. Священник швидко, так? Казав священник. А писав як? Чи ти йому ще не писав? Скажи, будь ласка, ти поміняла табличку вже на двері? Працюю над цим. Скоро заміняю. А що ж на тій табличці такого? Для мене, ну, насправді, в мене дуже є багато друзів з однієї дуже правильної течії, я дуже їх поважаю.
І тепер я вже знаю, як їх розрізняти. Кого називати феміністом, а кого феміністкою. Нікого. Наприклад, скажи, ну, тобто, нам, я вже знаю, як ти нас тут розумієш? Я хто тобі, ладно, феміст? У мене багато друзів феміністів тепер і феміністок, а раніше були тільки феміністки. Аня, взагалі, тобі подобається ці нововведення? От, ну, ти от знала, що це нове, ну, дізналася, ясно, що указ, прийшла додому і кажеш: «Павло, тепер ти говориш тільки про нас, людина публічна, тільки проєктуємо». Тільки проєктуємо. Так, так, так. А як не скажеш проєкт, то вечері не буде. Чи як? Ні, такого ще не було, але ти знаєш, Катя, я подумаю. Можливо, треба спробувати. Такого ще, як вечеря, не було, так? Що ти підказуєш? Проєкт «Індик» на вечерю. Це вирішив. Пам'яті залишиться. Проєкт «Індик» на вечерю. Я особисто підтримую. Бачиш, я би, напевне, більше навіть радикально до цього підходила. І вимагала оці нові норми, щоб були тільки вони. Тому що коли ми маємо або-або, всі будуть іти завжди простішим шляхом. І особливо активно нововведеннями навряд чи будуть користуватись. Подивимось на літеру «Г», так? Вона була в українській мові, вона повернулася в українську мову, як багато з нас її використовує. Ну, тільки коли хочемо справити враження такої дуже української мови, десь його додаємо. Ганзя-ганзя. А насправді, так, ганзя-китя. Я ще одне слово, де можна вжити букву «Г» і дійсно справити враження. Наприклад. Іван. Але я за те, щоб повертались ці всі слова, тому що насправді не так багато відбулося з 28-го року, щоб наша мова настільки змінилась. Це все абсолютно штучне її калічення. Якщо комусь із наших глядачів цікаво, раджу, є багато історій про український лінгвоцид, як цілі слова вилучались, заборонялися, певні мовні особливості, які відрізняють від російської мови, максимально уподібнювалися. От той самий цукерок, він завжди був чоловічого роду. Я пам'ятаю, що мій дід завжди казав: «З'їж цукерок». Я думала: «Дід, ну ти що, ну це або ж цукерка». Або макарон у Львівській області, кажуть, не макарон, а тільки макарон. Так. І потім, ну, є цілий список репресованих слів, дуже багато дослідників київські, Лариса Масенко над цим працюють, наприклад, там «обрій» було заборонене слово через те, що воно націоналістичне. «Білявка», Катю, це тобі особливо важливо теж, через те, що воно буржуазно. Можна зразу тоді до цього одне питання? Я і так страждаю від комплексів. Є допис письменниці дитячої Лариси Ліницької, і вона це все також пише, що було «винарня» заборонене, як буржуазне слово, «хитун». Чимало. Люстерко, гава, от все те, навіть аби. З одного скажи, боку, будь ласка, так. Ці люди, які поїхали в Харків і це все написали, вони вернулись назад чи поїхали далі? Ні, їх розстріляли, до речі. Так, оцей Микола Скрипник, який був ініціатором цього правопису, є в нього досить драматична доля. З однієї сторони, він був яскравий представник комуністичної партії, але водночас він був українським і дуже підтримував політику українізації. І після, з початком згортання цієї політики, а Харків став центром, скажімо, репресій, там дуже багато було культурного життя, письменників, є цілий будинок «Слово» харківський, який зараз, до речі, просто житловий будинок, а звідти майже 69 сімей українських видатних письменників розстріляного відродження, власне, забрали. Скрипник покінчив життя самогубством. І більше того, по одній неперевіреній версії, але нам теж треба творити українські міти, по одній з неперевірених версій, одній з останніх його слів було якраз те, що не можна бути одночасно українцем і комуністом. Тобто можна сказати, що це якби відродження національної пам'яті. Національного духу. В принципі, цей правопис повертає так, як воно було. Це не чужі слова, просто, на жаль, у нас їх забрали, і тепер вони здаються нам дивними. Виокремили, напевно. Так, так. Більше того, цих от таких диковинок, наприклад, слів на літеру «и», їх насправді не так багато. І ми всі знаємо, що індик чи індика в селі говорять «гендик», так? Ну. Тобто вже третій варіант, який там не вийшов. Чи «гендик». Ні, ну давайте ми внесемо уточнення, що власні назви не змінюються. Правильно я розумію? Власне. Індія в нас нема, в нас Індія залишається Індія. Хоча ці осіни міняються на одежі, наприклад. Навіть не міняється. Це окремі ж словаки. В той час, як... В візовому центрі ні, так? Так, звичайно. В той час, як, наприклад, у багатьох українських авторів ми можемо часто зустріти «Еспанія». І Іспанія сама себе називає Іспанія. Або так, тому Європа, питання, що правильніше. Якщо, наприклад, говорити про українські діалекти, так, там, в різних місцях України, от їдеш з Волині трошки далі, навіть по Волині, то мені здається, можливо, ці нововведення, навпаки, ми краще станемо розуміти один одних, тому що якраз оці різні такі діалекти, вони і базуються на оцих, напевно, словах, скоріш за все. І ми краще, можливо, будемо розуміти один одного. Ну, саме українці чогось. Я б
би сказав. Ні, це має і Карпаття, і Львів, але має навіть далі поїхати. До центру. У нас дуже багато запозичених польських слів. Це говорить про те, про різноманіття українців. Як на мене, різний, воно для такий об'єднання, воно для від'єднання від Росії. Тому що мову штучно калічили так, і упивдівняли. Але я така людина, яка на стакан дивиться завжди там повний чи напівпустий, то я напівповний. Ну, звичайно, от, він повний, бо ми повертаємо. Це для об'єднання українців. Ну, кожен буде по-різному це сприймати. Ну, як завжди, будь-яка навіть малесенька гуманітарна річ, але в політики, зокрема, які є антиукраїнськими, вони будуть подавати її, що це от спеціально робиться, щоб розділяти українців. Я за те, що це справді ми об'єднуємося, ми стаємо, ми показуємо, що ми багатшими, і справді дуже багато діалектів в українців. Так. І треба показувати, їх треба не цуратися. Звичайно, ми маємо знати краще літературну мову і з старим чи з новим правописом, ми маємо її збагачувати і іншими цікавими словами, які потрібно повертати забуття, ну і не цуратися того всього. Тому мені ендик подобається, реально. Ну, уявіть собі дідуся, який сьогодні сміються, сьогодні комусь дивно, а пройде 5 років і потім це буде сприйматися як норма. Я відчуваю, ніби це моє. Так. Не то, що там я, знаєш, звикаю, так, от ми розмовляємо. Тобто те, що тобі завжди хотілося. Катю, навіть якщо це швидке мовлення, я сама спостерігала, що я не часто кажу, ой, стільки було радости. Ми ж самі кажемо часто оцей радости, а не радості, і нам це природно. А коли нам це повертають, нам здається, ой, ну навіщо, вже ж тільки звикли до такого. Я думаю, що один дідусь, який косить Отаву десь у Львівській області на вершині такого пагорба, слухаючи радейку, такого посміхнувся, коли я їм казав. А давайте тоді продовжимо нашу тему і про діалекти. І я знаю, що в нас вже декілька програм, Іван постійно запрошує поїхати на світязь. Ну, і минулого разу, минулої програми, ви потім будете мати теж таку нагоду відправити нас в якусь місцину, країну, куди ви там вже придумаєте собі нам. Але минулого разу Іван відправив нас на світязь. Якщо ви можете глянути, у нас просто чудові краєвиди нашої волинської землі. Від нового правопису до Шацька, я думаю, це просто один Світязь. Крок. Світязь. Це не просто заміна пару букв. Це наш так, світязь, так. Це наша така, ну, вотчина, напевно, чи як, я його дуже люблю і дякую Івану, що він нас туди запросив. Ми маємо весь антураж. Сьогодні зранку наші працівники їздили, шукали очерет. Ледь не потопилися, але для того, щоб було так гарно. І купляли пончики наразі, не світіські, але як світіські. Ну, вугра зловити не вдалося. Вугра ми пожаліли, да. Тому що я червону жалію книжу. Тварин. Почекайте. А голова і хвіст в гримерні, то не... То пончики теж. Тому пропоную глянути сюжет про пончики, трошки так, щоб згадати... Для того, щоб ми могли з'їсти ці пончики. А ми поки з'їмо пончику. Так, і Павло, бери, бо нас пригощайся і чайок підливай, там нормальний чай, гарний. З чорницею, абрикосами, вишнею тощо. У світі святкують масштабний фестиваль пончиків. Люди смакують пиріжки на будь-який смак. Це місцеві пончики, їх відчуваєш по колориту, по смаку. В Шацьку такі не печуть, тільки в нас в Світязі печуть. Я як місцевий житель вам це можу запевнити. Мешканка Світязя Єва Курчак випікає пончики уже більше 20 років. За цей час спробувала не один рецепт і навіть створила свої власні. Місцеві жителі й гості села з задоволенням купують у жінки свіжоспечені пончики. Ну, ще ніхто не казав, що не добрі, всі кажуть, що смачні. А з чим робите? Все, що є. Чорниця, вишня, абрикос, гущенка, малина, ожина. Все, що маю. Середня ціна світіських смажених смаколиків – 15 гривень, максимум – 30. Таким чином улюблене заняття багатьох господинь дуже прибуткове. І вони залюбки діляться на фестивалі, який об'єднав майже півсотні пончисток своїми рецептами. Фестиваль пончиків у Світязі проходить вперше. На святі можна було скуштувати смажені вироби, побачити процес замішування тіста і підтримати господиню у конкурсі пончиків. Ой, дивіться, який шикарний кадр. Ну, класно, тому що ми не змогли зупинитися в минулому ефірі і робили програму про туризм, не могли зупинитися і продовжили цю тему. Пончистка – це цікаво. Паскарка, та, що пише паски, да? Пирушківник. А кантарка, знаєш, да? Як кантарка? Пиріжниця, ну, якийсь мені русизм. Пирігниця, так? Ви любите подорожувати на світязь?
О, дуже любимо подорожувати на світі. Ми взагалі а де саме, які у вас улюблені? Куди? Звичайно, це ж круто, не в сезон. Саме класне, що треба їздити звідтись постійно. Травень і вересень, каже, хто весна, взимку. Хто знає, то їздить всім. Найбільше волинян там, напевне, в травні і в вересні, коли там все тихо. Але в будь-який сезон, навіть в дощ пончики смакують. І ми всіляко намагаємося багато подорожувати Україною, але привозити на світі теж людей. Тому що багато хто буває на Волині і об'їжджає його. Добре, цього року, цього літа, цієї весни, літа, вже сезон почався. Іван, розкажи, які новшества? Ми знаємо, що запрацювала чи ще запрацює нова набережна. Що це за зміни? Чому це відбулося нарешті? Я питаю, чому? Не то, що там чому. Чому раніше не було? Що сталося? Знаєте, друзі, в 15-му році, а вже більш так конкретніше, в 16-му році, побувавши там, ми завжди обговорили про якусь цікаві речі, які мають бути. Да? І ми завжди говорили, всіх переконували, що їх треба робити. Але потім з'явилися цікаві речі, цікаві місця для розвитку туризму. Але з'явилася така ідея, що треба зробити якісь приклади. Да? І ми запланували 4 різні такі фішки, як ми їх називали, і почали їх впроваджувати. Це, напевно, від вандалів захист. Да. І тут була дорога побудована ще більш давно, але ще була червона лінія, десь 5 метрів від краю дороги, де можна було ще щось побудувати. І в зв'язку з тим, що в нас назрівав митний експеримент перед нами, і була зроблена, була подана мною така ідея зробити набережну з велодоріжкою, з тротуарою, обов'язково з парапетом, на якому можна сидіти, обов'язково з ліхтарями. І ми поїхали туди з 2 проєктантами і пройшлися вздовж по всьому тому кільці, через Дамчуки і в село Світязь, і придумали таку річ. Бізнес нас підтримав і парк нас підтримав, щоб прибрати це все, впорядочнити, навести лад. І це почалося рухатися, скажімо так, трошки бюрократичними кроками. І навіть наш голова Савченко, перше, що коли я зайшов до нього в кабінет, я перше сказав «Світязька набережна», це було моє перше слово. Ну, я не знаю, як ви, да. Я вже хочу і ось це довели до ладу. Я дивлюсь сюди, це просто. Зараз там ще проводяться підготовчі роботи, тому що там все впорядковується, плюс ще йде цей новий проект по каналізуванню. Я хочу зазначити глядачам, що це відео дуже старе, це ще березень, да. Це думаю, вже в березні так було, вже. А зараз тут набагато краще. Так, да. Зараз там вже і травичка підросла нова, там впорядкували всі ці гідрологічні споруди. Знаєте, чим мені феноменально наш Світязь, що там такий мікс від різних категорій населення. Від зовсім таких простих, і таких, ну, які мають менше коштів, до такої вже еліти, там хто таки не їздить. Справа в тому, що і це вони дійсно, всі там поміщаються. Це, напевно, буде дійсно один із тих пляжів справжній, який має бути. Це те, що мають просто повторювати або робити ще краще. А що ви думаєте про наш вандалізм? Він, в принципі, присутній, і нещодавно Клички навіть відкрили міст, і вже він і зламався. Сказали, що там багато людей стрибали і не могли витримати радості. Насправді вистрілили. Там якийсь вар'ят перевірив його на міцність своєю зброєю. Та може, яка вар'ятка? Такий ендик. Ні, казали, що все будують чоловіче. Такі мости, ще хто його знає, коли його збудували. Скоріше, вартість цього об'єкта. Скоріше, це був якийсь ідіот. Ну, вартість завищена, але питання в тому, на пускному мосту стріляти. Я вам скажу за Світязь, колеги, я дуже вже багато років там живу, скажімо так, тобто в мене кожне літо там. Тебе є там будиночок? Так, звичайно, але я з дитинства там. І справа в тому, що самі жителі Світязя і Шацька, і взагалі тих сіл, вони надзвичайно миролюбиві і, наприклад, щоб щось ламати, то в них такого немає. Це я вам це туристи. Це моя така знання самого дитинства. Одне діло насмітити десь. Так, але щоб ламати, то місцеві жителі таким ніколи є різні теж. От там був проект, зокрема, проводити, ти знаєш, там наші спільні знайомі робили ще раніше екологічну стежку, велосипедну стежку, там з маркуванням. Так, це далі як їхати
в сторону Пульма, в сторону Світязя. І просто хлопці бачили, як місцеві жителі виламували ці знаки і несли додому, і питаються, куди ж ти, чоловіче, береш? На дрова несу. Є таке. Ну, на тиждень. Тиждень. Через тиждень ми поставили, зробили дорогу. Треба цей значок забрати і занести собі. Десь в туалеті прибити, що він це зробив. То є часто, звичайно, що я думаю, що... Паша, за тиждень після того, як зробили дорогу Луцьк-Львів, через тиждень 50 знаків пропало. Ну, от бачиш. От дивіться, я чула, не знаю, наскільки це правда, що на Світязі є камери спостереження, і саме Світязь має цю програму камер спостереження, чи немає? Ні, камери спостереження стоять на готелях, що там поруч, да? Ну, в готелях, ясно, це приватні. Але там є камера, в Шацьку є камери деякі стоять теж. Ну, так. Ну, але, ну, якби... Тому що, от, як мер міста Дніпро, мій улюблений, бо у нас поки що немає мера, тому він там поки що улюблений, сподіваюсь, в Луцьку також буде, ну, дуже жорстко карає, і там вплоть до того, що він на Фейсбуці пише, поламаю ноги, руки. Ну, реально не хочеться вандалізму, реально хочеться приїхати, запросити когось, пояснити. Я просто змучилась пояснювати, чому так, а чому не так. Да? Хочеться, щоб було, ну, класно. На Світязі хочеться трошки сказати, тому що там, ну, це добре, ця набережна, я погоджуюсь, люди десь мають іти безпечно, тому що потік машин величезний. Там діти такого ганяють. І це небезпечно для життя відвідувачів. Та в які машини? Але є проблема на Світязі, тому що реально людей дуже багато, їх приїжджає, ніж може витримати екологія цього озера, липень-серпень. Однозначно, то треба, щоб якось, я не знаю, як цим далі працювати. Насправді у мене... Друге, це національні парки, заповідні зони, і тих заповідних зон. Одне питання, це набережна і пляж Світязі, це нормально все, там воно має таке бути. Туристичний. Туристично, приваби мають відпочивати, купатися. Є питання заповідних зон, там, наприклад, скандальна ситуація, Гушівський хутір, і національний парк сам будує з порушеннями, Державна екологічна інспекція зафіксувала ці порушення. Є питання, Іван знає, сміттєвого полігону, який знаходиться менше як кілометр, і він не санкціонований, і треба щось з цим робити. Добре, що з каналізацією ніби там зрушилось. Тому дуже важливо, щоб якось ми і зберігали деякі заповідні частини, і розвивали там, де можна розвивати. Ну і маємо проблему Хотиславський кар'єр. Ми не маємо забувати за цю величезну проблему. Бо рівень Світязя – це Світязь. Шацький, це Ковальський, це 21-й виборчий округ. Ну, треба піднімати питання. Гузя, як ти кажеш, закінчується в Любомлі. З поранами. З поранами. З поранами, так. Добре, по Світязю, що, Костя, в тебе ще якісь... Якраз кінець, останнє сіскар. Давай. Зворани переходять туди далі. Світязь, крім того, що набережну зробили, ще Люцимир хотіли робити. Взагалі, це реально, нереально, давайте ще про це поговоримо, бо там люди місцеві, там всі... Я переконаний, що коли побачать хоч щось одне, гарне, правильне, я думаю, що воно просто піде. Ну, я рахую, що там в Люцимирі, там, де є населений пункт, де Шацьк виходить до Люцимира, там треба робити. Де нема населених пунктів, то там сенсу нема, там треба навпаки зберігати і робити друзі, інші, я вам, інші формати. Я вам скажу відверто, це не робили не того, що не хотіли. Це робиться тому, що відбулася така можливість це робити, це раз, а другим була ідея. Ідеї нам завжди ніколи не бракувало, у нас дуже класних, багато ідейних людей. Але відбулася можливість це зробити. Децентралізаційні закони, які дозволяють сьогодні використовувати кошти. Ось тому і відбулася ця набережна, і відбудеться набережна в тому числі. Ну, дай Бог, щоб воно далі йшло, будемо дивитися. Ну, дивіться, з набережною зростуть ціни чи ні? Да, давай, кажи. От ціни виростуть, кажи, вже Іван, що року, минулого року ціни щороку ростуть. Я вам не з Одесою, тобто кожен рік, я думаю, буде дорожче. Ціна пирога збільшується на 1 гривню. По пончиках нам треба. Треба зараз пончики. Це реально, це дійсно правда. Піднялися пончики, піднімається все інше. А ось на рибу, я вам скажу, дуже багато стали завозити привозної риби з різних там господарств з усієї України. Тому на Тараньку вже люди дивляться і кажуть, о, там перебивають уже рибою тою привозною, а вона не менш смачна. Але фішкою світівської риби це є оці печені їхня риба в печі. На соломі. Вона тепер печі стала соломі, да. Більшою фішкою, ніж, наприклад, ті ж самі вугрі. Клас, я теж її хочу. Але треба їхати на Світязь. Бо люди вже знають, що це не світязькі вугрі. Наступного разу якраз тему туризму трошечки будемо підсумовувати. Ми будемо постійно, напевно, про неї говорити. Але, Ань, Павло, будь ласка, запросіть кудись нас, куди ви нас відправите наступного разу, щоб ми могли посмакувати якимись іншими.
На Закарпаття можемо вас відправити. По Україні далі подорожуємо. Закарпаття. Їдемо до мого товариша Дениса Мана. Він очолює департамент. Закарпаття чудово. Це від мене. А ще Аня, запропонуєш? Може теж? Мені здається, у вас вже таке було. Не Мальдіви. Там інші їздять. Якби ти не запитав за табличку, то я б вас відправила в Аргентину. В Аргентині ми були чи ні? Не були, ви були в Мексиці. Ми були в Мексиці. Але мені здається, що, бачите, це Латинська Америка, ваше все. Аргентина або Закарпаття. Ми зміксуємо. Щось схоже. Щось таке, може, зробимо на порівнянні. Гори. Але я хочу зробити оголошення. І там є цілі циганські райони. Друзі, скоро ви поїдете. Друзі, скоро ви поїдете на Світязь. Ви подивитесь оту Світязьку набережну. І в цій набережні вже є своя сторіночка. Заходьте, набирайте собачку, Світязька набережна, і закидайте в свої туди класні фотографії. Ми в ефірі покажемо. Все буде пончики. А фестиваль пончиків коли буде? Коли, до речі, це була фестиваль пончиків? Друга, це було минулого року, ми знімали. У мене був друг Віннічук Сергій. І ми разом з ним їздили і в Одеський інститут курортологічний, де ми привезли звідти всіх спеціалістів, почали дослідження робити. Ось, і він сказав: Іван, побачиш, ми то все зробимо, і в нас є фотографія спільна всіх причетних, в тому числі з Мінекономіки. І він казав, от він зробить оту пані того пам'ятника, пончика? Що вас що, що зробити? А, пані, я думала, та, пончика. Пані, яка на велосипеді, думаю, що ж то робити? Пончики. Цілу пані, а я думала зробити просто пончика. Думаю, що ж то пончика робити на катав, на катав. Я думаю, що ми, якби він був живий, і ми б з ним би вже б до цього часу не збирали на того. Назбираємо. Так що шукаю спільників для цього і справи. Я хочу зробити на правах реклами інформацію, тому що сьогодні нас пригощає тарталетками така кав'ярня «Мята». У нас в Луцьку є, адресу не змінила, Гордіюка 34А. Минулого разу були смачні такі класні штучки, сьогодні це тарталетки, еклери. Еклери були минулого разу, так, чудові. Кисленькі, кокосові, з карамелю. Я хочу сказати глядачам, що після закінчення ефіру не питайте, але ми їх їмо. Гості пригощаються, слухай, ми їх не віддаємо. Минулого разу я тренеру казав, що не їмо, чесно, божився, клявся, давав на зуб. Крім мирки, ну хто її, ніхто не їсть. Ти підеш, ми залишимося. Добре. Ні, давайте уточнимо. Ну як ми їмо? Оцей еклер, що ми з Ванією на двох вкусили, оце один остався, я далі приходжу, оце один остався, всі інших нема, розмили. Добре, що ти його вкусив, той еклер. Так, встиг. Тобто як будеш вставати, будеш іти, то швидко візьми з собою, дай біжи. Але у нас зараз є і пончики, і еклери. Вань, давай, ти їж тут. Хай вже... Стартуємо, давай. Простіть Івана. Поки Іван їсть, ну, я нас скажу, є, так, 10 новин, традиційна рубрика. Я візьму собі той. Беріть тарталетки, а поки... Тут кожна своє, Іване. 10 новин сайту 12-го каналу. Сайт 12-й канал. Ні-ні, і не стер. Також на правах реклами. Топ-12 сьогодні зробили. Чому? Тому що мені подобаються дві останні новини, але ми потім не дійдемо. На першому місці, що цікавить сьогодні Волинян-Лучан, петиція за відставку Зеленського зібрала необхідну кількість 25 тисяч голосів. На Волині, ну це говорить про наш український менталітет, да? і так, не так. На Волині після удару блискавки згорів будинок, все-таки чекають, цікавить людей. Невідома Волинь на фантастичних світлинах фотографа-мандрівника. Я дуже рада, що така новина зайняла третє місце, а не ДТП, на якому ми не акцентуємо уваги ніколи, слава Богу. Четверте місце – від Порт-Сіті до центру і назад масштабний велопробіг. Шикарна новина. Останній дзвінок 19-й школі. Чому тільки 19-й? Саме він набрав, не знаю, але п'яте місце. Вся школа передивилася. Вся школа переглянула. Вас не було на Волині? Не було. Ми були на Велодні. Ми так добре спали. Вас не було на 19-й школі на останньому дзвінку? Ні на Велодні, ні на. І на фантастичних фотках вас не було? Може, ви були в селі на Волині, де відсвяткували перший престольний праздник у складі ПЦУ? Це шосте місце. На сьомому місці. До речі, вас запрошую в цей четвер. Слухаєш музику, допомагаєш хворим діткам. Лучани, запрошую на благодійний концерт. Я тобі надсилала, тобі, Павло, по-моєму, в особисті, в месенджер. Приходьте в кав'ярню, насолоджуйтесь тістечками і слухайте чудову Галину, потім буде, ну, три виконавця. Дякую. Поліщук і Іванова. На восьмому місці у Луцьку хочуть зробити нову відпочинкову зону. До речі, треба було подивитися, що це за зона. Дев'яте. Онуфрій висвятити в хірурга з Волині Валіхновського, у Діякони. Я була взагалі в шоці. Діякони, так. Ну,
Але я нічому не дивуюся останнім часом. Добре. Слава Богу, що туди, а не ну, це так, ну, якби, не традиційно. В разі що, то зразу і від... Десяте. На Волині перекинув... О, Боже, тут вийшов. На десятому місці на Волині перекинувся трактор, заблокував. Дуже добре, що 10-те місце не так цікавляться. І два останніх. 11-те запрошена зірка та діамант. 13-річний волинянин вразив сусідів в голосі діти. Це ми завершимо програму цим. І заходеньки. В нас, до речі, на каналі стартував новий проєкт, який називається «Заходеньки». Наша Маша і знімальна група їде в якесь таке село, знаходить там героїв, сільських мешканців, і робить такий дуже класний репортаж, ну, таку програму, вона спілкується, вони показують свої, ну, дуже класні. З глибинки, все з глибинки. Все з глибинки, так. Ми і повертаємося до Луцька, в нас є дуже да, в нас є цікаве дослідження. Заїжджаєш так в село, там, де бурштин. У нас є польові дослідження центру. Знаєш, де? Поїдемо, скажеш. Де нещодавно польові дослідження провів Центр політичного аналізу та виборчого консалтингу. І да, він оприлюднив рейтинг найкращих та найгірших депутатів Луцьк ради минулого року, по діяльності минулого року. Максимальний бал. Я не інтригу. Максимальний бал не набрав. Нема чого. Нема чого. Тому що... Ну, але на другому тому, місці, що нам розкаже далі. А на другому місці Микола Яручик і? З Павлом Данильчуком. Вітаємо оплесками. В нас і зразу питання переможе. В лоб. А чому ж не заповнив декларацію вчасно? Бо єдиний недолік, який вказали тут експерти, що не заповнили вчасно декларації ніхто. То от питання, чому вчасно не заповнив? Що вже так важко? Ні, щось так написано, так на громадському. Та може, а що, а чому не 5 балів? Добре. Я не знаю, там в них стандартні певні є. 22 критерії відбирали. 22 критерії. Скажи нам, це, ти знав, що це відбувається? Чи потім що ти... Саме? Ну, це в тихо, в кулуарно так обговорили, це визначили. Ні, це їхній проект, це їхній захід, який вони проводять не лише в Луцьку, а, здається, там більше 30 міст України. От вони це провели. Дякуємо їм. І вони заповняють певну онлайн-платформу, де висвітлюють власне діяльність депутатського корпусу в багатьох містах. Тому що якщо зайти на сайт міської ради, в нас дуже мало інформації про депутатів, хто вони такі, де вони приймають, що вони проводять роблять, прийоми, приймає, взагалі, що вони роблять. В основному у нас висвітлюється діяльність керівництва міста, які вони хороші, де вони відкривають які майданчики, які вони ходять в бюджетні заклади, де зроблені роботи за бюджетні кошти, тобто за кошти платників податків. Декорації – це критерій не те, що подали вчасно, це що не було опубліковано на власній соціальній сторінці. Це не зовсім не так. Що, да? Да, це трошечки перепутали в новині, насправді. Тому треба до координатора проєкту Катериною Шарпатою, вони там підкоригують в разі чого. Тому були по критеріях одних і по критеріях експертного середовища. Тому те, що ти назвав мене з Миколою Ручиком, це по експертному середовищу. А, то по експертному так, це там два було оцінювання, насправді. Ну, все одно це круто. Я думаю, що незалежні експерти... Але це важливо, тому що чим більше гучан буде знати, хто їхній депутат, скільки їх. Я взагалі, що вони роблять, то це має значення, тому що багато хто навіть не знає, скільки тих депутатів є, чим вони займаються, отримують вони зарплату чи ні. Та більшість переконані, що депутати отримують зарплату. Міської ради. Що вони там ділять і тому подібне. Тому, звичайно, це важливо знати. Але от в нас має бути 45, а в нас 45 чи ні, в нас 42. В нас 42, в нас це правильно. 43-й, мав був міський голова, от якого немає, так? Тому 42 депутати лишаються. Як ти думаєш, як покращувати свою роботу? Що ти порадиш іншим депутатам, щоб вони також потрапили? Ну, як мінімум купити колонку, правильно? Колонка конфіскована по сьогоднішній день правоохоронними органами. А, да, до речі, чим це завершилось? Це ж розцінюється як ними, як що? Я знаю, хуліганські дії, мабуть. Ну, ніби кримінальне провадження ще не закрите, триває. Як те, що я знаю. А загалом, ну, депутати мають бути активними. Вони мають не лише приходити на сесії, що у нас, наприклад, банально, у нас троє депутатів за останній рік не відвідали жодного пленарного засідання і жодної комісії. Один, правда, з поважних причин – це Артем Запотоцький, який реально хворіє, в нього поранення після Майдану і операції.
А двоє інших там з фракції БПП «Солідарність» ну, не ходять і не здають мандат. Тому, Іване, поговори з колегами, тому що там справді гідні люди можуть зайти, і Юрій Моквиця, і Саша Ніколайчук, і можуть працювати 100% краще. Я завжди хочу позитивом, візьми пончики, може їх за добре, хай ходять хоча б так, чи виходять. Я вже на сесії це говорив. Тут такі працю я вже сам хочу. На пончик не будь депутатом. І крім того, позасесійно мають бути активними, тобто мають реагувати, тобто з людьми спілкуватися, вирішити їхні питання. Тобто, от, і це, я думаю, це саме основна річ. Я як дивлюсь щось про місто Луцьк, то бачу тільки або Павла або Павла, Мовчука, або Миколу, да? Да, або когось взяли. От, так. Або когось взяли. А я цього не бачила, розкажи мені, кого взяли. Ні, тільки одного взяли, Івана. Ні, ну двох брали, а, ну так, член виконкому, не депутат. На сесію ходять, все нормально. Взяли, дали. Взяли, випустили. Це національна українська гра. Ти знаєш, нас хто беруть, а вони садять. Тобто садять якраз. Хто утримали, полутратали назад. Простих людей, хто люк вкрав, наприклад, посадять на 4 роки, чи пляшку горілки супермаркет. Чи курку, яку в селі, знаєш, правоохоронні органи. НДК можуть вкрати. Хто вкрав, подавав. Як справжній рибал. За одним, який люк вкрав. Catch and release. Коли знався. За ким? За одним, які вкрали люк. Я догнав на героїв крут побіг. Невже той самий, якого брали на хабар? Сів в машину, за ними їхав, об'їхав всюди, вони зрозуміли, що я за ними їхав. Об'їхав і на кругу, на протипроміння побачив машину міліції, став біля них, кажу, вон, та машина повезла люк, треба ловити, вони так. О, дякую, тільки я додому поїхав зібрався за ними і так і все. І поїхав. І не люка. І твоя громадянська свідомість, ота так і залишилась невиконаним обов'язок, так? Да? Ну, ну, міліція не зреагувала, так? Да? Я так розумію, да? Правоохоронці? Ну, коли поліція вона зреагувала. Не, ну може він ще в часи міліції доганяв. Того часу так і мучиться. Це було десь 2005 рік. А, ну тоді все правильно. О, 2005 рік, ну так. Все добре. Люки крадуть і по сьогодні. Нічого не міняє. Тільки пластикою не крадуть, от пластикою. Ну треба замінювати. Все ж таки, я думаю, система відеоспостереження для міста, генплан для міста, це все потрібно. Нема нічого. І це не одна тема, не одної програми. Але проблем багато місця насправді. В Луцьку, от мене біля переїзду, я завжди їжджу там. Поробили якісь конструкції металеві, понатикали туди дроти, вони вже висять там другі. До речі, про дирки, про дроти, в нас є цікава така новина, якраз як наші лучани реагують на ці штуки, дуже креативно, квіти по ямам. Сьогодні вранці, це було не сьогодні, на вулиці Набережні, Заньковецькій, у Луцьку провели акцію «Квіти по ямах на асфальті». Будь ласка, режисери, включіть нам цей чудовий сюжет. Може, я насолоджуюся. Квіти на дорозі. У Луцьку на вулиці Заньковецької активісти засипали на боку яму щебенем та висадили у ній рослини. Члени громадської організації «Розвиток мікрорайонів міста» кажуть, таким чином хочуть спонукати владців врешті відремонтувати проблемну ділянку дороги. Ці ями дуже заважають руху і створюють аварійні ситуації. Вирішили засипати щебенем і висаджувати квіти, щоб привернути увагу наших керівників міста до проблеми. Ямі на вулиці Заньковецької вже більше року. Як пояснюють місцеві жителі, саме цією вулицею їздить багато вантажного транспорту, який розбиває шлях. А ще через пошкоджене покриття тут стаються аварії. Майже всі водії акуратно об'їжджають вибоїною з квітами. А дехто навіть дякує активістам за небайдужість. Ще раз щиро дякую за те, що засипали яму. Юрій Крась каже, після весни ремонтували центральні вулиці. Але обіцяє, яму на Заньковецької залатають протягом наступного місяця. До слова, окрім цього, в цей же ранок активісти висадили квіти у двох ямах на вулиці Набережній. Як запевнили у департаменті ЖКГ, цю дорогу ремонтуватимуть вже з 29 травня. У нас тут біля, до речі, також є... Набережну будуть це ремонтувати потім з 29 травня, а Заньковецької... Але це поточний ремонт буде так само. Да, то просто. Треба я зазвичай, квіти. Якщо квіти нормальна яма, то завжди сажу береза. До речі, в нас нещодавно був Рижук, оцей, що розсіє чорнобривці. Він нам подарував цілий мішок насіння чорнобривці. Ми можемо спокійно виходити, зробити акцію всіх учасників. Департаменту ЖКГ подарувати. Можемо самі вийти і позасіювати всі ями, де там треба, де треба. Ну, але отака, я думаю,
подія, яку треба слідкувати. Наші журналісти наступного разу десь за тиждень-два поїдуть і знов подивляться, чи ростуть квіти, чи стали все-таки дороги. Ще одна новина, яка так само вразила, і я рахую, вона має так само надихати людей. Алея життя – символ зародження нового життя. Пацієнти на території Волинської обласної клінічної лікарні, пацієнти із пересадженими органами висадять дерева, створивши алею життя. Отакий символ донорського руху за трансплантацію. Для мене така, така якась новина досить... вона якась суперечлива. Чогось, так. Такий символізм, як ви відноситесь до такого символізму? Що ви про це можете сказати? Надихає вас такі речі? Я думаю, що чи вони дають взагалі результат? Чи вони стимулюють людей? Такі взагалі акції. Вони створюють інформаційний привід. А в будь-якому от дивіться, якби цього не відбулося, ми з вами зараз про це не говорили. А в українському, напевне, дискурсі сучасному дійсно мало проговорять про цю проблему. І в Сполучених Штатах, і в Європі постійно говорять про те, яким чином рятувати життя, як це нормалізувати і на законодавчому рівні, і як на моральному рівні. Ці питання дійсно складні. З одного боку, це героїчні люди, які продовжують жити після таких випробувань. Так. І, скажімо, частина тих людей, які пожертвували свої органи, це теж продовжує їхнє життя вже в інших людях якоюсь мірою. Це завжди складна тема, але отакі інформприводи, вони заставляють задуматись і, можливо, плюс одне врятоване життя в майбутньому. Так, я думаю, що це, напевно, так воно і є. І ще одна така новина, яка мене вразила. Цими днями, можливо, навіть ввечері, дуже пізно, я побачила юний співак із Старої Вижівки Ярослав Карпук пройшов у шоу «Голос країни діти». Своїм талантом хлопець завоював прихильність одразу всіх суддів, розвернув усі крісла. І реально він дуже круто співав. Це просто було неймовірно. Режисери, будь ласка, включіть нам. Ми гарно зараз повернемося спиною і повернемося разом з студіями. Only fools. Все, ті, хто повернувся, ваш син в голосі, мало! Потужна така річ відбулася, клас. Я хочу на цій такій піднесеній ноті закінчити нашу сьогоднішню програму. Я сподіваюся, вам було цікаво в нас в гостях. Будемо вас запрошувати знову. З нами були Іван Мирка, Анна Данильчук, Павло Данильчук і Костянтин Яворський. Катерина Долепчий. То що, 2 числа на світі? Це була передача «Бла-бла-та». Наступного разу ми їдемо зразу і в Аргентину, і в Закарпаття. Через Аргентину, через Закарпаття. Там портал. В Невицькому замку я знаю, де портал. Ви просто але з сітіськими пончиками. В Невицькому замку є портал. Приглушайтеся. Друг по пончику. Давай ще раз.
спонсор показу – торгова марка «Земан».